Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Нардеп Трухін – хабарник і корупціонер, втік з країни, використовуючи систему «Шлях». За даними ЗМІ, Залужний уже в курсі ситуації із зловживанням системи. Депутати, які це скоїли, будуть відповідати перед народом і ЗСУ. Залужний також запитає в прикордонників. Не так давно Залужний уже відповідав на скандальні ініціативи Третьякової щодо військових. То вони хочуть обмежувати військових, а самі після ганебних законів відпочивати. З початку дії заборони на виїзд за кордон для чоловіків призовного віку депутати почали використовувати систему «Шлях». Не для ввезення гуманітарної допомоги, а для відпочинку за кордоном. Найактивніше дозволи на виїзд через систему роздають на Львівщині. Нею скористались десятки депутатів. Депутат з фракції «Європейська солідарність» у міськраді і забудовник Назарій Барбека мінімум 7 разів отримував дозвіл через систему «Шлях», а подання для його виїзду робили щонайменше 5 різних організацій. Один із таких дозволів він отримав за листом від ГЕС «Українська гільдія активістів». За даними ЮКонтрол, організація зареєстрована у Києві. Вказаний при реєстрації телефонний номер нечинний, а на сторінці у Фейсбук остання активність була ще у 2021 році. Торік Барбека відвідав узбережжя Адріатичного моря у Хорватії. Про відпочинок повідомила його дружина Ірина в Інстаграм, яка опублікувала світлини і відео з дітьми біля п'ятизіркового готелю «Le Meridian Love Split», що коштує від 15 тисяч гривень на добу. Журналісти з'ясували, що Барбека виїжджав 11 серпня і повертався 25 серпня одним автомобілем разом з ними. Депутат заявив, що просто підвозив свою сім'ю. «Я забирав свою родину, а по дорозі мав справи, пов'язані з гуманітарною допомогою. Ми спільно перетинали кордон і поверталися». За його словами, він забрав родину з Хорватії додому і перебував у готелі. Проте депутат не зміг згадати, скільки саме днів перебував в готелі. Пізніше Барбека заявив, що результатом його поїздки стала передача ЗСУ терміналів Starlink і квадрокоптера з тепловізором. Згодом він уже більш щиро говорив про поїздку в Хорватію. «Чи я був? Так, декілька ночей переночував у тому готелі з родиною. Я цього не приховую, кажу вам це відверто. Поїхав, повернувся, відпочив щасливий». Депутат Львівської облради від «Слуги народу» і керівник Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства, 55-річний Анатолій Дейнека, торік виїжджав за кордон 8 разів. Більшість з цих поїздок були одноденними і, судячи з соцмереж Дейнеки, справді робочими. Втім, двічі депутат виїжджав за кордон на тиждень разом зі своєю дружиною – у серпні і грудні 2022 року. У серпневу подорож Дейнеки взяли з собою і 16-річну доньку. Для виїзду в обох випадках він скористався системою «Шлях» за поданням ДП «Рава Руський Лісгосп». Вперше Дейнеки разом виїхали з України 7 серпня, а вже 9 серпня донька депутата опублікувала допис з Хорватії в Інстаграм. Журналісти запитали Дейнеку, чи був він у серпні в Хорватії, але депутат не зміг дати відповідь на це запитання. Заявив, що і в серпні, і грудні їздив з дружиною в Інсбрук, Австрія, де вони проходили медичне обстеження, і паралельно завіз в Польщу документи на отримання гуманітарної допомоги. У січні Кабінет міністрів заборонив виїзд чиновників за кордон без поважних причин. Перед цим народний депутат від «Слуги народу» Микола Тищенко на 11-му місяці повномасштабної російської агресії запланував у Бангкоці зустріч з українською громадою. Зустріч планував у готелі «Новотел» у столиці Таїланду. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!